І останній 31 пункт про приватизацію громадянину Редьку Віталію Антоновичу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку господарчих будівель і споруд на вулиці Константина Ар'єфа, 22/2 у Дарницькому районі міста Києва, справа П-91-89. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів «будівництво і». Дякую, Олександр Георгійович. Пропоную... Олександр Георгійович, я пропоную продовжити доповідь далі з питань від 26.05. Цей самий розділ «Приватизація». Володимир Володимирович, також прошу для економії часу, є пропозиція внести відразу до кожного проєкту рішення у розділі «Приватизація», зважаючи на правки профільної комісії та зауваження управління правового забезпечення, у преамбулі всіх проєктів рішень слова та цифру пункту 3 «Прикінцевих та перехідних положень» змінити на слова та цифри пункту 3 розділу 7 «Прикінцеві та перехідні положення» в цільовому призначенні земельної ділянки слово «житлового» змінити на слово «жилого» в разі необхідності. Дякую, Олександр Горович. Слушна пропозиція. Будемо голосувати разом з правками комісії. Будь ласка, наступний блок питань. Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, до вашої уваги розділ «Приватизація», які були винесені на 26.05.2016 року. А саме, перший пункт. По приватизацію земельної ділянки громадянам Соловей Ользі Юхімівні, Денисенко Ользі Максимівні та Денисенко Михайло Іванович для будівництва і обслуговування житлового будинку господарчих будівель і споруд на вулиці Озерний, 5 у Дарницькому районі міста Києва. Справа П-93-48. Враховуючи звернення заявників, комісія пропонує підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів «будівництво і». Шановні колеги, другий пункт – це приватизація земельної ділянки громадянина Токарєва Геннадія Яковича для будівництва обслуговування житлового будинку господарчих будівель споруд на вулиці Олександра Матросова, 4А у Печерському районі міста Києва. Справа П-90-35. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проєкт рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів «будівництво і». Про приватизацію земельної ділянки громадянина Молдованчуку Сергія Івановича для будівництва і обслуговування житлового будинку господарчих будівель споруд на вулиці Польовій, 6Ж у Дарницькому районі міста Києва. Справа П-93-15. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проєкт рішення з умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів «будівництво і». Четвертий пункт. Про приватизацію земельної ділянки Луценка Галині Іванівни для будівництва та обслуговування житлового будинку господарчих будівель споруд на вулиці Комуністичній, 9 у Дарницькому районі міста Києва. Справа П-93-23. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проєкт рішення з умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів «будівництво і». Наступне. П'ятий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Заліщук Ользі Васильівни для будівництва та обслуговування житлового будинку господарчих будівель споруд на вулиці Шевченка, 20Г у Дарницькому районі міста Києва. Справа П-93-16. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів «будівництво і». Наступне. Шостий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Щастлівцеві Анастасії Йосиповні для будівництва обслуговування житлового будинку господарчих будівель споруд на вулиці Джерельній, 55А у Дарницькому районі міста Києва. Справа П-94-31. Також, враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів «будівництво і». Наступне, будь ласка. Сьомий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Заболотній Олені Валеріївні для будівництва і обслуговування житлового будинку господарчих будівель і споруд на вулиці Джерельній, 17 у Дарницькому районі міста Києва. П-90-79. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проєкт рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів «будівництво і». Дякую, наступне. Шановні колеги, восьмий пункт про приватизацію земельної ділянки громадянці Гонтар у Наталії Миколаївні для будівництва обслуговування житлового будинку господарчої будівлі споруд у провулку Бонд-Бруєвича, 15 у
Тошинському районі міста Києва. Справа П-91-63. Дякую, наступний. Секундочку, перепрошую. Пана Назаренка є зауваження. Восьмий пункт, правильно я розумію? По дев'ятому. П-93-63 окремо будемо розглядати. Будь ласка, десятий пункт. Шановні колеги, по восьмому питанню хочу доповнити це по Гонтар Наталії Миколаївні, що враховуючи звернення заявниці та зауваження управління правового забезпечення, комісія пропонує підтримати проєкт рішення за таких умов. Виключити з цільового призначення земельної ділянки слів «будівництво і». Наступний, будь ласка. Дев'ятий пункт. Дев'ятий окремо будемо обговорювати, десятий, будь ласка. Десятий. Про приватизацію громадянці Рудакові Наталії Володимирівни земельної ділянці для будівництва і обслуговування житлового будинку господарчих будівель і споруд у другому провулку Лермонтова, 8Б, у Дарнінському районі міста Києва, справа П-9207. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проєкт рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і... Наступне, будь ласка. 11 пункт про приватизацію громадянина Петриченко Юрію Анатолійовичу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку спеціальних будівель і споруд на вулиці Константина Арєфа, 42Ж у Дарнінському районі міста Києва, П-9236. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і... Не бачу зауважень, колеги, будь ласка, наступне. Про приватизацію земельної ділянки громадянам Добровіцькій Галині Григорівні та Карачевській Олені Леонідовні для будівництва і обслуговування житлового будинку господарчих будівель і споруд на вулиці Гомельській, 17/10, в Подільському районі міста Києва, П-91-62. Враховуючи звернення заявниць, комісія пропонує підтримати проєкт рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і... Дякую, наступне, будь ласка. Про приватизацію громадянці Жиленко Ользі Олександрівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку господарчих будівель і споруд у провулку Котовського, 9 у Дарнінському районі міста Києва, справа П-88-98. Враховуючи звернення заявника, по тексту рішення слова «провулок Котовського» замінити словами «провулок Гречани», відповідно до рішення Київради від 8.10.15 року. Також, враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проєкт рішення з умов виключення цільового призначення земельної ділянки слів «будівництва і». Дякую, будь ласка, наступне. Шановні колеги, є 14 пункт, а саме про приватизацію земельної ділянки громадянина Цимбалу Олександру Валерійовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку господарчих будівель і споруд на вулиці Завальній, 13В. До управління надійшов лист з Національної поліції України про виїмку документів щодо цієї справи. Колеги, тому... я прошу тишини в залі, будьте уважні, будь ласка. До доповідача. Тому, шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, прошу зняти питання 14, це про приватизацію земельної ділянки громадянина Цимбалу Олександру Валерійовичу, оскільки є звернення... Будемо окремо голосувати за зняття, будь ласка, наступне. 15 пункт про приватизацію громадянці Давіденка Антоніні Григорівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку господарчих будівель і споруд на вулиці Івана Франка, 8 у Дарницькому районі міста Києва. Справа П-91-91. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проєкт рішення з умов виключення з цільового призначення земельної ділянки слів «будівництва і». Дякую, наступне. І останнє про приватизацію земельної ділянки громадянам Шульзі Антоніні Максимівні та Аненкову Олександру Олександровичу для будівництва і обслуговування житлового будинку господарчих будівель і споруд на вулиці Івана Дубового, 19, у Дніпровському районі міста Києва. Справа П-91-52. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проєкт рішення з умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів «будівництва і». Дякую, Олександр Григорович. Шановний Володимир Володимирович, по цьому розділу також прошу враховувати зауваження та управління правового забезпечення, а саме у преамбулу всіх проєктів рішень слова та цифру пункту 3 прикінцевих та перехідних положень замінити на слова та цифру
пункту 3 розділу 7 «Прикінцеві та перехідні положення». В цільовому призначенні земельної ділянки слово «житлового» замінити словом «жилого» в разі необхідності. Дякую. Отже, шановні колеги, в розділі «Приватизація» маємо можливість його голосувати з правками комісії відповідними, за виключенням пункту 9, по якому є зауваження в пана Назаренка, а також за виключенням пункту 14, який є пропозиція суб'єкта подання зняти з розгляду. Отже, всі пункти оголошені головою комісії ставлю на голосування за виключенням пункту 9 і пункту 14 з правками комісії. Ставиться на голосування, колеги, прошу визначатись. За 85, проти 0, утримались 0, рішення прийняте. Будь ласка, пункт 14, суб'єкт подання просив його зняти. Ставлю на голосування питання щодо зняття з розгляду пункту 14 кадастрова справа П-88-56. Прошу визначатися. Перепрошую, скасуйте голосування, будь ласка. Олександр Григорович, прокоментуйте, будь ласка, є питання в колег, на яких підставах ми знімаємо з розгляду дане питання. Шановні колеги, до комісії надійшов лист з Національної поліції України, Головного управління Національної поліції в місті Києві щодо виїмки зазначених документів по цій справі. Тому прошу зняти її з порядку денного. І ми передамо в слідчий відділ. Є ухвала суду про виїмку, тому ця справа розглядається зараз в Національній поліції. Колеги, також всім, хто відволікся, хочу довести до відома, що є ухвала суду про виїмку кадастрової справи оригіналу. Її немає в нас зараз в наявності. Відповідно, підтримувати кадастрову справу, яку ми не зможемо продемонструвати будь-кому з депутатів Київської міської ради, не вважаємо за доцільне і можливе, і законне. Тому є пропозиція це питання з порядку денного зняти. Будь ласка, Назаренко. Я перепрошую, але до того, як працює Національна поліція, у нас усіх є запитання, і нагадаю, до сих пір не розслідувана справа, до сих пір ніхто не покараний. Депутати розглядали цю справу на комісії, і, в принципі, всі ті питання, які могли бути, ми задавали. У мене пропозиція не зняти з розгляду, а відкласти, запросити посадову особу відповідальну на засідання комісії з питань містобудування та архітектури, щоб відповідний посадовець Міністерства внутрішніх справ Національної поліції пояснив нам і в подальшому співпрацював з комісією, щоб не допускати таких можливих правопорушень, які виникають. Дякую. Просто запросити і відкласти назад на комісію. Дякую, пане Володимире. На засідання комісії, ви як член комісії, спільно з головою комісії, можете запрошувати будь-кого, хто вам потрібен для гарного і якісного виконання своїх функціональних обов'язків. На даний момент ми маємо пропозицію голови комісії, яку я змушений поставити на голосування. Більше того, я, будучи секретарем Київської міської ради, не допущу голосування по жодному питанню, по якому немає оригіналів документів. Тому прошу підтримати питання і зняти це питання з порядку денного. Прошу голосувати. Ставлю на голосування. За 86, проти 0, утримались 0, рішення прийняте. Будь ласка, окрема доповідь по пункту 9, кадастрова справа П-93-63.